Майже 900 тисяч гривень віддала пенсіонерка з Миколаєва за звільнення доньки. До 71-річної жінки на стаціонарний номер зателефонував невідомий, який повідомив, що її донька скоїла ДТП, начебто з постраждалими, і запропонував допомогу, аби уникнути покарання. В результаті жінка віддала усі свої заощадження і навіть ще позичила гроші в сусідки. Шахрай особисто забрав 26 тисяч доларів, більше 5 тисяч євро. При цьому взяв у потерпілої ще й розписку, що та не має претензій. Омана розкрилася, коли пенсіонерка таки зв'язалася з дочкою. Поліція розшукала афериста вже наступного дня. Розпочато кримінальне провадження. Затриманому загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. Перевіряється причетність даної особи до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаєва та Миколаївської області.